Благодійне тренування організували до улюбленого свята дітей – Дня Святого Миколая. Кожен із відвідувачів заплатив за заняття ту суму, яку вважав за потрібне. І за це взяв участь у тренуванні із кросфіту і стретчингу. Окрім коштів, збирали й дитячі речі, одяг, іграшки і солодощі. З нашими теж громадськими активістами, з нашими тренерами скомпонували таке мегатренування. У нас є діджей, фото, відеозйомка. Всі так добре зібралися своїми силами. Ось скільки, дивіться, речей, солодощів, фруктів. Всі ці речі будуть відправлені до Штепівського інтернату. Там навчаються діти від 3 до 16 років, та дитячі речі, ті, що від 0 там, до 3 років, будуть відправлені в наш сумський дом малютки. За короткий проміжок часу зібрали цілі пакунки дитячих речей, які в День Святого Миколая стануть для малечі приємним подарунком. Ми також долучилися до цього. Я особисто зі своєю родиною, також з партійцями Європейської солідарності зібрали. Сьогодні привезли іграшки, привезли речі. Все це після тренування разом з колегами, всіми тими, хто приймали участь, сортуємо і відвеземо діткам. І дуже хотілося б, щоб кожна дитина в Україні не тільки на це свято, а в принципі відчувала турботу, адже чужих дітей не буває. До тренування приєдналося більше 20 сумчан, яким організатори віддячили за благодійність. Серед учасників розіграли призи від спортивного клубу і від партнерів акції. Поздравляю! Щасливий обладатель абонемента в тренажерний зал! А ще печиво, цукерки і сувеніри, тож ніхто не лишився без подарунку від Святого Миколая. Якщо ми будемо частіше проводити тренування, то, я думаю, ми багатьом діткам допоможемо, незважаючи, є свято чи немає. Тому, я думаю, якщо ми будемо творити добро разом, то його будемо розповсюджувати. Тоня Борзеленко і Андрій Чишенко, АТВ.